Вище професійне училище та ліцей цивільного захисту ЛДУ БЖД міста Вінниці приймають естафету від Львівського державного університету безпеки та діяльності та долучаються до флешмобу на підтримку воїнів АТО. 22 Push Up Challenge. До виконання приступити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Оголошуємо про початок акції «22 дні добрих справ», яка проходитиме під гаслом «Не м'язами єдино» та передаємо естафету колективу Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Слава Україні! Героям слава!